Компромат в обмін на мандат. Екс-майор Мельниченко пропонував довести, що справа про причетність Тимошенко до вбивства Щербаня замовна. Натомість вимагав місце в списку Батьківщини і грошей. Про це заявив керівник штабу об'єднаної опозиції Олександр Турчинов. Він продемонстрував відповідного листа колишнього майора. Документ скріплено підписом і затверджено нотаріально. Турчинов стверджує, що із пропозицією купити ці свідчення екс-охоронець звертався до родичів леді Ю, але після відмови дав протилежні покази. Нагадаю, в суботу Мельниченко заявив, що замовником вбивства Щербаня є Павло Лазаренко. Серед тих, хто платив за злочин, була екс-прем'єр Юлія Тимошенко. Про це начебто свідчать записи розмов, які колишній майор має в своєму розпорядженні. У мене є записи, які стосуються вбивства Євгенія Щербаня. Замовником вбивства Євгенія Щербаня називається Павло Лазаренко. Організатором виступає Кушнір, а оплату за виконання проводять Петро Кириченко та Юлія Тимошенко. Це є фарс. Екс-майор попросив у родини фінансову підтримку, включення його до списку партії «Батьківщина» і сказав, що у нього є матеріали, які чітко підтверджують замовний характер справи.